Привіт, друзі! У нас знову нове придбання. Сьогодні у нас на огляді такий набір ключів. Набір ключів у нас складається з 5 ключів до специфічної конфігурації. Виробник у нас Black Tools, Польща. Номіналом ключів у нас 8, 10, 13, 15 і 17. Давайте покажу, в чому заключається їх фішка. Наприклад, 8 ключ. Даний ключ не просто рожковий, але й накидний. В накидному кінцевику цього ключа розміщений механізм тріщотки. Тобто обертається і в іншу сторону крутиш. Також він обладнаний у нас таким своєрідним карабіном. Карабін у нас є скаленим всередині болтом під торкс. Має згін навіть більше, ніж 90 градусів в обидві сторони. Самі розумієте, хай воно і має тут великі плече і тому подібне, немає просвітів. Досить щільно у нас цей ключик тут зібраний. Хорошої якості, я бачив і гірші варіанти. Всередині так само калений метал, хромванадіум, зверху покритий латунним таким складом хромування, скажімо, або хромування, або виконано за допомогою гальваніки. В цілому ключик зачетний, досить відполірований. Ключі, відповідно, самі розумієте, що, наприклад, якісь зривати серйозні механізми не бажано, є ключі звичайні. А от коли вже зірвав, спокійно можна цими ключами відкручувати. У мене просто був досвід, що тріщотка не залазить, навіть без перехідника. Ключом також один пораз зробив і зубчик переклав і знову чи два. І знову тут, є такі моменти, що шпилька довга, вкрутити багато. От такий ключ приходить на допомогу. Давайте я повикладу, щоб ви побачили всі ключі. 8, 10, 13, 15, 17. Скажімо так, з такої категорії ключів, єдине, що мені здається, що ще би були б необхідні ключі двох модифікацій. Це, наприклад, навіть трьох. 12, 14 і 16. 19 я щось, в принципі, не бачу, що десь може достигнути хтось 19 користувався. Зачасту найбільш ходові 17. Якщо десь є 19, там по-любому є місце для тріщотки під головку. От, скажімо так, такий був наборчик. Якщо комусь було цікаво, ставте свої пальчики. В принципі, якщо комусь треба такі дані ключі, можу дати телефон людини, яка привезла дані ключі. Або юзайте народ на просторах інтернету. Наразі всім дякую, всім па, до нових зустрічей.